Слов'янськ готується до виборів 28 жовтня. За словами начальника відділу державного реєстру виборців Валерія Галика, списки виборців з'являться в приміщеннях дільничних виборчих комісій за 2 тижні до дня голосування. Нововведенням цього року стало те, що вже за 5 днів до голосування включити ваше прізвище до держреєстру зможе лише суд. Тому слід підготуватися вже зараз. Якщо у когось в предыдущій виборчій кампанії були неточності в списках, не нашли себе, якщо ще хуже говоря, в списках, необхідно обратитися к нам в відділ ведення реєстру сенсорних избирателей, і ми сразу же определим причину відсутствия. Щодо передвиборчої кампанії, то вона відповідно до закону стартує за 90 днів до голосування, тобто наприкінці цього місяця. Та Слов'янськ вже пістрявіє різними бігбордами. На особисту думку Валерія Галика, це не порушує закон. Моє мнение на цей счет таке. Значить, воно зробиться все грамотно. Во-первых, нигде в избиратель не сказано, що це процес избирательный, що голосуйте за того, голосуйте за Сидорова, за Петрова, за Иванова. Это возможно потенциальные кандидаты в депутатов. И еще нет гарантии, что их может зарегистрировать Центральная избирательная комиссия как кандидаты в депутаты. Наразі фахівці вже визначили межі виборчих дільниць. Зокрема, у Слов'янську їх 49, 5 у Миколаївці та 2 у Святогірську. Якщо кількість виборців на дільниці перевищить 2,5 тисячі осіб, межі можуть коригувати. Про зміни заздалегідь повідомлять. А щодо власних виборців, то більшість від голосування не відмовляється. Ваш вибор щось поміняє? Я сподіваюся. Та на вибори в октябрі пойдете? Обов'язково. Как будете выбирать? По какому принципу? По обещаниям или, может быть, по делам, или по личным симпатиям? По интуиции, по ощущениям. Я не вижу претендентов, которые могут что-то изменить. Те люди, которые идут на выборы, они хотят развить свой бизнес, обогатиться за счет нас, таких как вы и мы.